Пропускний пункт між Україною і Росією працює. Люди з окупованих територій можуть повернутися до України через перехід неподалік Покровки, це Сумській області. За словами міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, за добу кордон проходять близько 200 осіб, і головний виклик – надати їм усе необхідне. Оформлення документів, пошук житла, роботи. З цим переселенцям допомагають соцпрацівники. Нині на Сумщині діє спеціальна програма. Люди, які перебували на обліку в центрі зайнятості, отримують тимчасові робочі місця. Соцпрацівниками стають ті, хто сам має статус ВПО. Тож, як це працює? Про все в репортажі Юлії Зайцевої. До шелтеру заходять змучені та розгублені люди з сумками та переносками для домашніх тварин. Вчора вранці як погодував, і він не пив, не їв, не хоче, в стресі. Для більшості ця ночівля лише середина шляху, але позаду залишилося найважче – російський кордон. Звісно, крові попили. В речах порпались, наче кури греблись у валізах та рюкзаку. Перетинала кордон, пройшла ці 10 кіл пекла. Дорога взагалі, перехід 2 кілометра. Я проплакала всю дорогу. Люди, інваліди на візках. Всі один одному допомагають, сумки тягнуть. Залишилася без житла, без грошей, без нічого. Жили-жили і просто однієї миті. Нічого не стало. Всі вони їдуть з України в Україну. Тривалим небезпечним шляхом. І ось нарешті у волонтерському прихистку на Сумщині можуть відпочити. Вони 8 днів добиралися, ночівля, це, ну, переживали, сам оці допроси росіян цих, це було взагалі, ну, дуже жорстко. Я допомагала своїм рідним вибратися з Олешків Херсонської області, шукала волонтерів, щоб у них не було грошей, вони безкоштовно їх вивезли. Це моя мама, відчим, сестра і племінниця. Сама Наталія перебралася з Херсонщини до Сум раніше. Шукаючи, як допомогти рідним, випадково знайшла роботу й собі. Тепер вона зустрічає тут переселенців. З якого міста їхали? Донецьк. Тут стать свої позначаєте, тут повних років. Наталія стояла на обліку в центрі зайнятості, і їй запропонували тимчасове місце соцпрацівника. Оця така робота, ця робота, це, ну, якби моє покликання. Я завжди десь комусь допомагала. Громадські організації, що влаштувала прихисток, зраділи, що допомагати переселенцям буде жінка, яка не щуток знає про проблеми ВПО. Знаєте, така у них робота рівний рівном. Тобто люди виїжджають, теж, як і дав, все втратили і вимушені просити кинути свою домівку. І так само з ними тут працюють така сама група людей, щоб вони, ну, хоча б могли тут себе реалізувати і отримувати гроші, могли, ну, бути працевлаштованими. До державної програми про суспільно-корисну працю у воєнний час на Сумщині залучили вже близько 4 тисяч людей. Після деокупації області були потрібні робочі руки розбирати завали. Згодом вакансій побільшало. Це і приготування їжі для військових, також заготівля дров для населення, для військових. В нас також відбуваються такі роботи, як пошив або одягу або розгрузок також шиють, також облаштовують укриття. Є робота, яку потрібно виконати, у нас є зареєстровані безробітні, ми їх спрямовуємо на ці роботи. Це мінімальна заробітна плата, на сьогодні це 6700. Тим часом 67-річний чоловік з Бердянська насамперед поспішає нагодувати свого улюбленця-шотландця. Ох ти мій Сеню, мій котику. Скуштуй, скуштуй, смачненьке. Він наважився їхати, бо залишатися було нестерпно. За горло взяли, паспорт бери. А я і пенсію оформляй. В місті, розповідає, небезпечно. Лазять кругом. Лазять всюду, патрулі безкінечні по місту, кадирівці. Кадирівці до дівчат чіпляються. Ідеш до крамниці і не знаєш, чи повернешся, бо можуть просто так загребсти. Можуть так просто загребти. Пані Зоя приїхала з Ізюму і дуже хвилюється в очікуванні. Кордон з країною-агресоркою має перетнути її батько. Він вже старенький, 87 років. І я це переживаю, як він там сам буде по тій сірій зоні йти. Він дуже погано ходить.
І ну, потрібно, щоб когось там знайти людей, щоб йому допомогли. Мене ж туди теж не пускають, бо він же не розмовляє. В нього тільки написаний мій номер телефону. Можуть там сказати, ну, хтось може з волонтерів зі мною зв'яжеться. В Оксани серце розривається між дітьми. Донька залишилась на тимчасово окупованій Донеччині, їхати побоялась. А син з маленьким онуком на Тернопільщині. Каже, ще й перевізники деруть три шкури за короткий шлях на батьківщину. Я їду до дітей, не знаю, мені заздрить так багато людей, тому що вони не можуть сюди приїхати. Дуже плакали, проводжали мене. Я просто все кинула і поїхала. В людей просто нема таких грошей. Я не знаю, скільки мені довелося збирати ці гроші. Важко на серці і в Надії. Вона з селища Новопсков на Луганщині. Кожен день хотілося плакати. Я не уїхала, тому що в мене мама лежала. І я оце скільки за нею. Ухажувала, говорить, то нас двома паличками значить, ну куди я? Вона в машину не сіла б. А це похоронила маму, ще 40 днів немає, і поїхала. Бросила її там. До сотні осіб за добу. Останнім часом це здебільшого пенсіонери та люди з інвалідністю. Були також багатодітні, родини з немовлятами. Кожен їде зі своєю історією, страхами та сподіваннями. Мета – показати людям, що в Україні на них чекають, що їм тут допоможуть, їм тут раді. І ми боремося з тією пропагандою, під впливом якої люди жили декілька років. Після того, як ми розмовляємо з кожним із них і чуємо, через що їм доводилося там проходити, ми розуміємо, наскільки не знаю, тяжко, страшно людям там жилося. І хоча кордон лише уявна лінія, він насправді змінює людей, ділиться спостереженнями зі своєї нової роботи Наталія. Вражаючи це в них... Які емоції, коли вони доходять до нашого кордону, коли вони бачать цей прапор, вони плачуть, вони ну, щасливі просто. А коли бачать наших військових, то це взагалі там емоції просто зашкалюють, тому що вони нарешті вибралися з того пекла. У шелтері більшість людей проводили лише одну ніч. Зранку поїздом чи автобусом вони роз'їдуться туди, де чекають рідні та друзі. Тим, хто кормить, тим, хто готує, тим, що хто нас зустрічає. Всім велике, велике спасибі. Юлія Зайцева, Олександр Печун, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.